Одинадцятикласниця з Дубенщини Іванна Мельник навчання очікувала з нетерпінням. Про професію журналіста мріє з дитинства. Хочу тут ще раз перевірити саму себе, чи дійсно я зможу бути потім журналістом. Останній день занять, і дівчина не приховує задоволення. Очікування справдились. Отримала інформацію, яку вже давно хотіла отримати, а головне зрозуміла, що журналіст все-таки моє. 10 вечорів занять – це трішки теорії, багато практичних вправ і, звісно, телепроби. Найбільш хвилюючий момент на школі. Можна. Вітаю вас. Сьогодні четвер, 3 березня. З вами Марина Роменська. Було трошки мало нам телепроб, ми хотіли більше побавитися з цим. Випускників 14 і враження у кожного свої, особливі. Мої сподівання справдилися. На школі універсального журналіста я отримала не тільки теоретичні, а й практичні навички. Також поспілкувалася з багатьма успішними, цікавими людьми. І найголовніше, отримала море позитиву і неймовірних емоцій. Найбільше, що мені запам'яталось на школі універсального журналіста, це те, що я їздила разом із знімальною групою знімати сюжет. Стала більш впевненішою в собі, в своїх силах, в своїх можливостях. Що ж рулить? Це дуже позитивно, дуже класно. Заняття надихають. Сьогодні вони – випускники. Вечірні сукні, фото на згадку і солодкий стіл. Першою запрошується випускниця школи універсального журналіста Христина Хандрус. Дякую. Це вперше в історії Шужа спромоглися випускники на такий креативний сувенір, який ми думали зараз всі знімувати. Попереду в багатьох із них цікава і непроста журналістська робота. Та перший крок до майбутніх успіхів вони зробили саме тут, на школі універсального журналіста. Андрій Лупчук, Артем Лаговський, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.